Зараз будемо продовжувати тему Одеси та ситуації в нашому місті і будемо дзвонити Сергію Братчуку, речнику оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації. Так, чи маємо Сергія на зв'язку? Сергія, доброго ранку. Слава Україні, вітаю, колеги. Героям слава, вітаємо. Як минула ніч в нашому місті? Слава Богу і слава Збройним силам України. Ніч в області, в місті пройшла спокійно. І в цьому напрямку, сподіваюсь, будемо рухатися. Хоча розумію, що ситуація на фронті, вона розвивається своїм чином. Але у нас свої бойові завдання. Оперативно реагуємо на те, що відбувається, на всі ризики. І виконуємо свої оборонні функції в тому числі. Дякуючи дійсно Богу і Збройним силам України, все більш-менш спокійно. Чи є якась нова інформація з приводу можливих ракетних ударів, яка з'являється періодично в ЗМІ? Що можна сказати містянам? Я хотів би сказати і нагадати, вірніше, про те, що, ну, по-перше, довіряємо офіційним джерелам інформації і першоджерелам. Це по-перше. Так, бо не зовсім добросовісно інколи люди, і в тому числі, на жаль, представники засобів масової інформації намагаються, знаєте, як кажуть, хайпанути на темі і дати заголовок. Потім, по суті, в принципі, йде правильна цитата, але заголовки такі кричущі. Тому не забуваємо найголовніше, що у нас війна. І від цього ми нікуди не дінемось. У нас сьогодні немає міст, які ми можемо назвати суто тиловим. Що стосується Одеси, це взагалі дійсно фронтове місто. У нас море, у нас є Чорноморський флот ворожий під боком. Я розумію, що і знаю, ми зробимо все, щоб його відігнати ще далі від наших берегів. Тому всі ризики, про які ми говорили з вами раніше, вони, на жаль, залишаються. Нам робити своє. У кожного є свій функціонал, хто долучений до оборони міста та регіону, до оборони України, продовжує виконувати свої обов'язки. На цьому стоїмо і разом до перемоги. Дякуємо, Сергію. Гарного дня. Бережіть себе. До зв'язку.